Вечір добрий. Підбиваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Усі професії потрібні, ринок праці. Без світла та води профспілки протестуватимуть. Де відпочивати, що обирають закарпатці? Зариблення потічка, нова домівка для форелі. На засіданні Центральної виборчої комісії 20 червня зареєстрували 127 кандидатів у нардепи в одномандатних округах і 5 кандидатів від політичних партій. Про це повідомляє прес-служба ЦВК. Всього станом на 20 червня в одномандатних виборчих округах зареєстровано 892 кандидати у народні депутати України, у тому числі, які балотуються у порядку самовисування 744. Висунутих політичними партіями 148, йдеться в повідомленні. Таким чином, всього станом на 20 червня ЦВК зареєструвало 1021 кандидата у народні депутати України, включеного до виборчих списків 6 політичних партій у загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України, підсумували у виборчкомі. Згідно з повідомленням, подача документів закінчиться опівночі, але виборчком продовжить реєструвати до 25 червня. Ну і далі в продовження теми. Центральна виборча комісія зареєструвала кандидатом в народні депутати по одномандатному 71-му округу Валерія Лунченко. Сам народний депутат заявив на своїй сторінці у Фейсбук, цитую, «Вперше йду до Верховної Ради від нашого округу, бо хочу отримати мандат довіри від вас, моїх земляків. Наша команда вже багато зробила, але плануємо зробити більше. У нас є чіткий план розвитку, маємо разом підняти усі наші міста та села, дати потужний поштовх для розвитку районів. Я мрію, щоб увесь наш край був зразком для інших. Я глибоко поважаю у інших кандидатів, які висуваються по 71-му округу. Переконаний, люди мають почути різні думки та погляди. Головне, щоб передвиборча кампанія велася чесно та прозоро», – заявив Валерій Лунченко. У майбутнє закладена бомба, так колишній прем'єр Арсеній Яценюк відреагував на рішення Конституційного суду України щодо розпуску Верховної Ради. Далі пряма мова. Це машина часу. Те саме відбувалося у 2010 році. Тоді під тиском Януковича Конституційний суд, наплювавши на Конституцію, створює так звану коаліцію тушек, а після цього він взагалі без волі українського народу змінює українську Конституцію. В майбутнє закладена бомба для наступного парламенту, для чинного президента, коли суспільна так звана доцільність, а це коли рейтинг падає, а у політиків він швидко зростає, рейтинг, і ще набагато швидше падає. Вимагає того, щоб замінили ключові державні інституції. Що станеться через рік, коли в новообраного парламента рейтинг буде недалекий від рейтингу сьогоднішнього парламента? Так само порушуючи Конституцію його розпускати? Чи що станеться з президентом, якщо рейтинг президента не буде відповідати соціальним і суспільним очікуванням? Його також супереч Конституції відправляти в імпічмент. Наступним рішенням Конституційного суду повинно би стати скасування Дня Конституції, який ми повинні відзначати за декілька днів. Так як Конституція для них ніщо. Але Конституція є основою української держави. Вона потрібна Україні і кожному українському громадянину. І ми її зобов'язані захистити на наступних парламентських виборах. Нагадаємо, Конституційний суд визнав законним указ президента Зеленського, яким він розпустив Верховну Раду та оголосив дострокові вибори. Таким чином, вибори до нового парламенту відбудуться у призначену дату 21 липня. Місце голосування перед достроковими виборами у Верховну Раду України, які відбудуться 21 липня, змінили вже понад 13 тисяч осіб. Такі дані Державного реєстру виборців. Найчастіше місце голосування змінюють виборці з Донецької області. На другому місці перебуває Луганська область. Найбільша кількість виборців обрала для голосування місто Київ та Київську область. Також місцем для голосування часто обирають Харківську, Одеську, Дніпропетровську та Львівську області. Позов Російської церкви до Православної церкви України – це атака на цінності та фундамент української державності. Про це у своєму зверненні заявив п'ятий президент України Петро Порошенко. Питання наступу на українську церкву, підкреслив він, це питання національної безпеки. Воно має бути терміново розглянуто на Раді нацбезпеки та оборони. Позов української філії Російської Православної церкви з вимогою скасувати державну реєстрацію автокефальної Православної церкви України – нашої церкви. Це є не церковне питання, це питання національної безпеки України, яке потребує уваги і президента, і РНБО.
І те за про те, що українська держава не повинна втручатися в церковні справи, це лише красива теорія. А в суровій дійсності вона означає байдужість до втручання російського. Позов виплив щойно керівництво української філії РПЦ разом з лідером опоблоком Новинським з'їздило до Москви. І що краще може ілюструвати реальність російського реваншу, контури якого стають все більш зримими. Все очевидніша атака на наші цінності, на фундамент державності, який потребує захисту. Європейська солідарність іде на вибори для того, щоб у Верховній Раді дати відсіч силам реваншу, битися за українські цінності і захистити їх від прокремлівських п'ятих колон опоблоків чи опоплатформ. І ми, звичайно, готові надати юридичну підтримку Православній Церкві України, щоб відбити московську атаку на неї. Питання про нашу духовну незалежність від Кремля належить до сфери національної безпеки, і воно було, є і буде залишатися в центрі уваги нашої команди. У Берегові чергове повідомлення про замінування. Сьогодні спеціалісти провели заходи з перевірки цієї інформації. Як повідомив міський голова Берегова Золтан Баб'як, надійшла інформація про замінування усіх супермаркетів у місті. Спеціалісти вибухотехніки та Нацполіція провели заходи з перевірки цієї інформації. Вибухівку не знайшли. Спецоперація поблизу кордону. На в'їзді в Ужгород працівники спецпідрозділу СБУ в Закарпатській області упіймали на гарячому двох провідників та кілька нелегалів. Серед них були громадяни Індії, Пакистану та Бангладешу, які прагнули нелегально потрапити до ЄС. За попередніми даними, провідники за гроші взялись організувати переправку вихідців з Азії через ліс у Словаччину. Окрім того, двоє затриманих мешканців Тернопільської області вже не вперше переправляють нелегалів до ЄС, і зараз їх канал перекрито працівниками СБУ. На українсько-словацькому кордоні чотирилапий працівник КПП «Малий Березний» виявив пневматичну гвинтівку. Гвинтівку марки «Хедсон» калібру 4,5 мм було виявлено в автівці, яка їхала в Україну. Як розповіли прикордонники, під час перевірки мікроавтобуса «Мерседес» української реєстрації зреагував службовий собака. Правоохоронці скерували мікроавтобус у бокс поглибленого огляду, де невдовзі виявили гвинтівку. Наразі зброю вилучено співробітниками Національної поліції. На Іршавщині дружина ледве не зарізала свого чоловіка. Випадок трапився 19 червня близько півночі. Саме тоді правоохоронці отримали повідомлення від лікаря про те, що до них доставили 57-річного чоловіка з ножовим пораненням. Як з'ясувала слідчо-оперативна група, того вечора між чоловіком та дружиною виникла сварка. Жінка нічого не придумала іншого, як взяти кухонний ніж та вдарити ним чоловіка. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. За серію крадіжок та грабіж та ще й спробу задушити мешканця Хуса засуджено до 4,5 років в'язниці. Хуський районний суд визнав винним 37-річного мешканця Хуса у вчиненні ряду крадіжок з приватних помешкань та грабежу, поєднаного з проникненням у житло та насильством. Обвинувачений умисно тричі проникав до приватних будинків місцевих мешканців, де викрадав речі побутового вжитку. Під час скоєння останньої крадіжки у лютому цього року обвинувачений накинувся на власницю будинку, яка помітила злодія. Зловмисник декілька разів вдарив дівчину по обличчю та спробував душити. Вже тікаючи, зловмисник натрапив на батька потерпілої дівчини, від якого втік, нанісши декілька ударів по обличчю. Наразі очікується на вступ вироку у законну силу. В Ужгороді патрульні затримали чоловіка, який поцупив велосипед. Для скоєння злочину правопорушнику знадобилося близько хвилини. Камери відеоспостереження зафіксували горе крадія, тож правоохоронці швидко затримали зловмисника. Представники закарпатських профспілок знову планують протестувати. Цього разу через те, що під час літніх відпусток будинок, де працюють, залишили без електрики та води. Кажуть, це зроблено навмисно, аби зірвати роботу. Тему продовжать мої колеги. Кажуть, хтось свідомо зриває робочий процес. Мають підозри, що ситуація пов'язана саме з судовими процесами, які тривають вже роками навколо будівлі на площі Народній. Ми вважаємо, що це йде повний саботаж, тому що ми сьогодні не зможемо повноцінно оздоровлювати дітей, провести оздоровчу літню кампанію. Сьогодні встало питання, ми не зможемо пенсійний фонд забезпечити перерахунками такими, які йдуть від нас. І отут стає одне питання, кому це вигідно. А вигідно тільки одному, я хочу назвати конкретно, Закарпатському адміністративному суду. Наскільки я маю інформацію, суди подали офіційні листи
до обленерго, до водоканалу і до цілої низки організацій для того, щоб було відключено. Працівники організації стурбовані, адже такі дії заважають роботі, якої в літній період мають чимало, адже наразі працюють над санаторним оздоровленням жителів та відпочинком дітей. У нас от лагеря сьогодні повинні отримати спортінвентарь. Ми їм всім відказали, що не приїжджайте, пожалуйста, тому що склади знаходяться внизу в підвалі, там ні окон, нічого нету, там взагалі нічого не видно. Туди пройти нельзя, ні виписати, ні накладні дати дітям, нічого. Ми просто не можемо без світу, ведь зараз же комп'ютери, все буквально на цьому держаться. Ну як? Ну, ми що, в кам'яний вік перетворюємося. Вже днями планують збиратися в Києві на засідання. Якщо ж електропостачання відновлено не буде, діяти планують радикально. Скликається президія Федерації профспілок України, де, скоріше все, я буду пропонувати провести цю українську хвилю протесту по судовій системі, про тих корумпованих суддях, які приймали рішення один раз в підтримку профспілок і залишали будинок, слідуючий раз про те, щоб забрати. Як можна по одному питанню приймати два різних рішення? Паводки, що пройшли у Рахові у серпні минулого року, наробили шкоди і призвели до руйнівних наслідків. Тоді на відбудову та усунення наслідків стихії потрібен був не один місяць. Та зараз за підтримки місцевої влади, міст побратимів та меценатів вдалося зробити берегоукріплення та дерев'яні перепади біля потіка Буркут. Після відбудови підприємці міста вирішили провести зариблення цього потіку. Як це відбувалось, розкажуть мої колеги. У серпні минулого року у Рахові пройшли потужні зливи. Як наслідок, тоді потічки в місті перетворились на бурхливі ріки, несучи із собою купи сміття та повалені дерева і величезні гілки, автомобільні шини та й велосипеди. Силовий потік, який утворився у верхів'ях потіку Буркут, тоді наробив шкоди місцевим. Величезний силовий потік, який утворився у верхів'ях потіка Буркут, знищив берегоукріплення, знищив дорогу по вулиці Буркут, яка перебуває на балансі обласної державної адміністрації, підтопив більше 100 приватних дворогосподарств. Силовий потік завдав великої шкоди комунальному майну міста. Минулого року спільними силами влади, рятувальних служб, меценатів та громади вдалося провести невідкладні аварійно-відновлювальні роботи. Силами підприємців міста при допомозі рахівчан, за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, за фінансові підтримки районного бюджету, за фінансові підтримки міст побратимів, а саме міста Деск, Угорщина, 5-го району Будапешта, Бельварош, Ліпотварош та міста Требіч, Чеська Республіка, ми здійснили невідкладні аварійно-відновлювальні роботи в минулому році, зачистили потік, почали відбудову берегоукріплення. Цього року ми продовжували роботи з відновлення. Окрім берегоукріплень, також збудували дерев'яні перепади, які зменшують швидкість плину води. І коли ці роботи були проведені, один із підприємців проявив ініціативу та запропонував у цьому потічку провести зариблення форелью річковою. Каже, хлопці, у цьому потічку має бути форель. І за власні кошти закупив 3000 малька форелі річкової, і сьогодні ми робимо зариблення. Пан Павло пригадує, що до паводку у цьому потіку було багато риби, і саме ці спогади наштовхнули його на такий вчинок. Я тут на Лесокинка, ми тут росли в цьому дворі. Тут риби було постійно і дуже багато. Але коли прийшов паводок, то все просто знесло у звір. Ну, ми з хлопцями робили, вже коли почали ставити пороги, тоді рішили пустити рибу. Аби наші діти хоча б могли сходити на неї вживу, а не в телевізорі та в книжці. Стараємося, щоб наші потоки були повні риби, а не сміття. Робимо все для цього. За останні роки ринок праці Закарпаття докорінно змінився. Якщо раніше на одне вільне місце претендувало кілька осіб, то зараз на багатьох підприємствах є значна кількість вакансій. Що саме пропонують сьогодні роботодавці, на які умови розраховують працівники, які професії є найбільш затребуваними, про це дізнавали журналісти М-студіо в рамках ознайомчого прес-туру, організованого Закарпатським обласним центром зайнятості. Гідні умови оплати праці та хороший соціальний пакет в боротьбі за робочі руки працедавці повинні докладати максимум зусиль, транспортування, зручний графік роботи та конкурентна оплата праці серед головних запорук успіху. Працюю 5 років, Флоріан Шус. Робота йде нормально, 7 до 4 робимо. Моя робота, я вношу матеріал людям.
Багато вільних місць потребують і в «Укрзалізниці». Робота нелегка, адже обіцяють хорошу зарплату та перспективи. Монтер колії другого розряду, він получає, йому нараховується приблизно десь 7, якщо я не помиляюсь, я можу сказати точно, 7452 гривня, як монтера колії, це другого розряду. Також пропонують підлеглим залізничники санаторно-курортне лікування. Ми надаємо путівки там на Азовське море, на Чорне море, відпочивають в санаторіях, може, якщо десь здоров'ям погано, якщо їм підходить путівка, там синяк, ну, дивлячись, що там безпокоїть, як здоров'я, по тому профілю можемо давати путівки в санаторій. Виробництво деталей для автомобільної промисловості має позитивну динаміку в області. Віднедавна в Кусті працює дільниця товариства «Берегкабель». Тут раді новим працівникам. Пропонуємо роботу для мешканців Кузького району, а також прилеглих районів. Маємо власний довіз власним транспортом до місця роботи і з місця роботи. Охоплюємо наразі Кузький район, Куст. Плануємо в подальшому залучати людей із Тячівського району, тобто Буштина, Тячів, цей напрямок і прилеглі села. І населені пункти. Пані Світлана працює на підприємстві 8 місяців, каже, роботою задоволена, в її обов'язки входить перевірка вже готових деталей. Якщо щось неправильно, то повертаємо стяжник, вони все переробляють, якщо щось є брак або що, якщо брак вже такий, що не можна справити, то я ще... В Закарпатському обласному центрі зайнятості постійно докладають зусиль, аби повернути краян за кордону та забезпечити їм гідну альтернативу вдома. Наше завдання, одне з завдань, те, що ми робимо сьогодні, показати, що наскільки виріс рівень заробітної плати, які умови праці, що наш краянин зорієнтувати може бути щасливий і успішний в нас, бо є переваги не тільки зарплата, головний чинник. І коли ми чуємо сьогодні цифри, практично зарплата 12 тисяч, 14 тисяч, це майже та границя, де вже можна залишатися працювати в себе. Припинити відтік кадрів за рахунок збільшення розміру заробітної плати, саме в цьому бачать фахівці головну запоруку подальшого успіху. Швидко та зручно. У Чехії повідомили про можливість раннього бронювання квитків сполученням Прага-Мукачево-Прага. Як повідомили чеські ЗМІ з посиланням на місцеву залізничну компанію, ціна на таке сполучення буде коштувати від 27 євро, це 800 корун, у сторону Мукачева. Не враховуючи раннього бронювання, адже для придбання квитка треба його замовити у розділі «Вчасна їзденка», що в перекладі означає «Поїздка заздалегідь». Остання опція коштуватиме додатково 132 крони. Так само треба розуміти, що чим ближче дата поїздки, тим дорожче буде квиток, адже ціна напрямку залежить від раннього бронювання. Зворотній квиток буде коштувати трохи більше – 1684 корони. Ця опція дозволить придбати квиток із Мукачева до Праги. У цьому напрямку був доволі зручний графік, адже після прибуття потягу Мукачево-Кошице у пасажирів лишається запас часу і можна спокійно здійснити пересадку. З'явиться й можливість потягом доїхати до курортної Хорватії, можна буде придбати онлайн-квиток до Загребу та Спліту. Також у зворотньому напрямку можна буде придбати квиток із Загребу до Мукачева. Потяг до Хорватії курсуватиме через станцію Оломоуця. Це означає, що пасажирам треба буде здійснити дві пересадки – одну у Кошице, а іншу у Оломоуці. Відпочинок цього року за кордоном дорожчий приблизно на 15%. Про це кажуть туроператори, але можливість заощадити є – забронювати путівку заздалегідь. Яким курортам надають перевагу Закарпатці – вітчизняним чи закордонним – дізнавались наші кореспонденти. Вікторія та Андрій планують відпочинок на це літо. Хотіли в Хорватію, бо там ще не було. Минулорічний досвід відпустки на узбережжі Чорного моря в Одесі лишив по собі неприємні враження. Кажуть, ціна не відповідає якості. В Одесі ми того року були, то перший останній раз. Чому? Ну, великі ціни, дуже такий сервіс, дуже поганий. От Хорватія для них поки що поза конкуренцією. Навіть залишила позаду такі відомі туристичні країни, як Туреччина та Єгипет. Якщо гарячі брати ці тури, то дешевше так два рази і всієї сім'ї їхати. Сервіс, звичайно, теж відрізняється там в кращий бік. Пан Олександр теж зупинив свій вибір на Хорватії, хоча його мотиви дещо відрізняються. Цього літа Адріатичне узбережжя однозначно вже навіть поцікавився щодо вартості відпочинку. Захотілося слов'янських країн відвідати, не лише Туреччина або Єгипет, то банально. За два, наскільки я знаю, 1200 доларів.
це 10 днів відпочинку. Дехто ще зовсім не визначився з місцем, де відпочиватиме. На порядку денному поки що залишаються Україна або якась із країн Європи. Тому що не планував поки що за кордон. Ну, можливо, Болгарія, не знаю. Може Україна, може Болгарія, не можу вам точно сказати. Я кажу, я не планував ще. Ну, а хтось вважає, щоб зробити літній передих, їхати за межі країни не обов'язково, та навіть з області виїжджати не треба, адже у нас самих всього достатньо. Дома на природі, пікнік, річка, басейн. Самі ж туроператори попереджають, що відпочинок за кордоном відтепер подорожчав приблизно на 15%, пояснюють, це зумовлено великим попитом на споживачів. Набагато подорожчали як в Єгипет, так і в Турцію, в Туреччину. Туреччина набагато подорожчала, крім цього, Туреччина в цьому році перейшла на вартість турів у всіх готелів Туреччини, вказується в євро. Тому що, якщо, наприклад, згадати 2 роки тому, коли Туреччина відбувся конфлікт з Російською Федерацією, тоді росіянам заборонили відвідувати Туреччину, і тоді фактично їх майже в половину обвалився потік туристів, і готелі були наполовину пусті, і звісно тоді ціни були просто смішні. Олег Казибрід зазначив, Туреччина та Єгипет поки що не здають позиції, досі вони залишаються найпопулярнішими і найдоступнішими для українців. Класичним напрямком для українських туристів це є Єгипет і Туреччина. Чому так? Тому що туроператори пропонують в ці напрямки пакетні тури, які включають в себе практично все, що потрібно туристу. Люди фактично, сідаючи в Мукачеві автобус, вже можуть розслабитися і відпочивати. І хоча, як каже пан Олег, наші люди надають перевагу all-inclusive у Туреччині та Єгипті, бажаючих розслабитися на європейських курортах теж вистачає. Дехто любить подорожувати в Європу, тому що в Європі відпочинок можна скомбінувати як пляжний відпочинок, так і якийсь культурний, тому що в Європі це можна поїхати в Іспанію, в Італію. Крім відпочинку на пляжі, можна вечором прогулятись по якимось цікавим містам. Тож пропозиції безліч, туроператори радять продивлятися всі варіанти в інтернеті і обирати по кишені. Раннє бронювання дозволить заощадити додатково 10%. В Україні шкільна форма перестала бути обов'язковою. Президент України Володимир Зеленський визнав указ про шкільну форму від 12 червня 96 року таким, що втратив чинність. Про це йдеться на сайті адміністрації президента. До слова, 15 червня було зареєстровано петицію, в якій батьки вимагали скасувати обов'язкову шкільну форму. Нині шкільна форма є настільки дорогою, що суттєво позначається на бюджеті родин, які мають дітей шкільного віку. А існування цього указу президента дає право окремим авторитарним керівникам шкіл вимагати від батьків придбання форми певного зразка, нерідко за завищеними цінами, мовиться у тексті петиції. Вже цими вихідними відбудеться швидкісний забіг на найвищу вершину Закарпаття та України – гору Гуверла. На скайранінг на Гуверлу запрошують усіх любителів марафонів, гір, мультигонок та просто бігу і активного проведення часу. Цього року пропонують 3 дистанції на вибір – 8 кілометрів, 16 кілометрів та для найвитриваліших – 24 кілометри. Головне, що в рамках забігу вже 6-й раз проводять конкурс серед бігунів, які після забігу збиратимуть сміття з гір та традиційно палять його та вивозять до місць поховання. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Завершення літнього університету, освіта та відпочинок, ремонт доріг і відновити сполучення. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.